Для того, щоб мати доступ до надійної та правдивої інформації щодо реагування на надзвичайні ситуації, долучайся до чат-боту Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Переходь за посиланням на офіційний чат-бот у WhatsApp. Напиши «Почати». Тепер ти маєш доступ до актуальної інформації, зокрема про надзвичайні ситуації, де знаходяться пункти допомоги у вашому регіоні, інструкції щодо дій в складних умовах, останні новини та багато іншого. Переходь за посиланням або скануй QR-код, щоб знати, як захистити себе та своїх рідних. Слава Україні!